Корь добралась до Кировоградской области. Заболели 15 человек, 8 из них – дети. Растет число заразившихся и в Днепропетровской области. Там вирус подхватили уже 126 человек. Большинство не были привиты. Хотя вакцина в области есть. А вот в Одессе она закончилась. 3000 доз, выделенных дополнительно, врачи уже использовали. При этом Закарпатье до сих пор не получили ни одной. И это несмотря на постоянное обращение местных чиновников в Минздрав. Какой выход нашли, расскажет Марина Коваль. У Габриэлы Никичук две дочери. Мама уверена, вакцинировать детей нужно обязательно. Поэтому старшей девочке делала все прививки. Хотела и младшей, но вакцины не хватило. Я была привита, мой чоловік привитий. Ну, мы дитину також, її дітей, як би, прививаємо. Почуваєшся якоюсь захищенішою, коли вони є. Ми старшу дитину теж прививали, молодшу теж хотіли би, але наразі немає вакцини у поліклініці. В центрі первичної медико-санітарної допомоги в Ужгороді врач показує запаси в холодильнике. Є непопулярна індійська вакцина від дифтерії столбняка, є від гепатиту А і Б. А от вакцини проти корі – ні. КПК. Закінчилися буквально на минулому тижні. Від кору, паротиту і краснухи. Вакцины против кори нет не только в Ужгороде, но и по всей области, сообщает главный инфекционист Закарпатья. При этом по области с начала года вирус подхватили почти 400 человек. Большинство дети, у которых нет прививки. Если мы говорим за минулый год, то нам было поставлено всего-навсего 29,3 від потребной кількості у відсотках щеплювального материалу. Ми декілька разів зверталися у Міністерство охорони здоров'я через департамент. Я думаю, що вони нас все-таки почують. Но в министерстве пока не услышали. Говорят, в обладминистрации вакцина из Киева так и не поступила. Поэтому губернатор решил обратиться к соседним государствам. Откликнулась Венгрия. И в ближайшее время область получит 25 тысяч доз в качестве гуманитарной помощи. Первая партия, 8 тысяч, прибудет завтра. І ті 10 тисяч, які обіцяні Міністерством охорони здоров'я на Закарпаття, поки що не дійшли. В своєму зверненні до Генерального консульства ми надали перелік вакцин, які сертифіковані в Україні. Тому угорці знають, що вакцину, яка не сертифікована, немає смислу везти, тому що ми її не можемо використати для щеплень дітей і дорослих. З вопросом, чому в Закарпатті до сих пор не поступила вакцина, ми обратились в Мінздрав. Написали офіційний запрос, но ответа пока не получили. Марина Коваль, Юрій Ковальов, подробності телеканал Інтер, Закарпатська область.